Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Благодійні організації, які мають широкий спектр діяльності та неабиякий досвід, працюють на повну силу, аби забезпечити усі потреби для нужденних. Більше дізнаємося від гості, яка вже є у нашій студії. Отож, це Лоліта Кузіна, голова правління біржі благодійності «Добродій». І справді ми знаємо, скільки всього ви робите, величезний спектр діяльності. І ваша організація працювала вже давно. Ми трошки про неї дізнаємось більше. І усі українці будуть розуміти, що насправді зараз над чим ви працюєте і як раніше працювали ще до початку повномасштабної агресії. Отож, Лоліто, раді вас бачити. Про вашу організацію українці, мабуть, чули, але хочеться дізнатися ще від вас особисто, як давно ви почали свою діяльність? Біржа благодійності «Добродій» у серпні відсвяткує своє 8-річчя. За ті 7 років, які ми вже існуємо, наразі було реалізовано понад 1000 благодійних проєктів на благодійні внески там близько 31,5 мільйони гривень. Це було до початку повномасштабного вторгнення та агресії. Нашими напрямками діяльності була допомога важкохворим дітям, медичним закладам, соціальним закладам, які піклуються переважно про дітей. Тобто ми були сконцентровані на цьому. Починаючи з 24 лютого, ми вирішили акумулювати усі свої сили та розширити рамки своєї діяльності. Наразі ми допомагаємо ЗСУ, ми допомагаємо опорним медичним закладам, не лише дитячим. Ми допомагаємо особам, які були вимушені залишити свої оселі. Моє питання з приводу того, як можна допомагати людям, які опинились за кордоном, які, наприклад, виїхали, мали якісь гроші, можливо, так, і наші друзі з європейських країн могли дати їм притулок, прихисток і, можливо, якесь харчування. Але, не знайшовши роботу, ці люди змушені залишатись там, в тих країнах, і що робити далі, не знають. Чи є проєкти, спрямовані саме на таку діяльність? Цілеспрямованих проєктів на підтримку громадян України, які вимушені були переїхати за кордон, на жаль, немає. Але ось, наприклад, якщо ми кажемо про наших підопічних, які раніше отримували допомогу від нас, це родини з важкохворими дітьми, і які переїхали за кордон, ми намагаємось все ж таки їх продовжувати підтримувати медикаментами, витратними засобами. Ми їх закуповуємо і передаємо з волонтерами чи відправляємо поштою. Іноді трапляється, що ми переводимо нецільову благодійну допомогу фінансову на картки батьків. У цьому випадку батьки мають повністю відзвітувати за отримані кошти. Але оскільки це мова не про нових якихось підопічних, а все ж таки про родини, з якими ми давно знайомі і не перший рік працюємо, то, в принципі, ми впевнені, що кошти йдуть цілеспрямовано на допомогу дитині і, в принципі, є такий варіант. Є родини, от ви кажете, що вже ви їх супроводжуєте, так. Тобто почали, можливо, дитина хворіє. І якщо це важке захворювання, яке потребує постійних вкладів, то, звичайно, що така допомога не одноразова, а вона повинна супроводжувати дитину аж до того, як вона не почне себе дуже добре почувати. Так. Розкажіть про ці випадки, про ці історії. Це справді дуже важливо знати. І хоча б декілька дітей, якщо врятовано від смерті, то це вже дуже великий результат. Насправді мені подобається казати і називати наших отримувачів допомоги і бенефіціарів все ж таки підопічними, хоча деякі благодійники від цього відходять. Тому що ми все ж таки до усіх подій ми надаємо комплексну підтримку родинам. Це не лише мова про забезпечення лікування дитини, це ще психологічна підтримка батьків, консультації з приводу можливості отримання грошової допомоги від держави, якихось пільг і так далі. Тому ми все ж таки беремо на себе відповідальність за родину. І тому ось ті випадки, коли вже були, що наші діти їхали за кордон і продовжували лікування там. Ми насправді дуже раді, що багато закордонних
медичних закладів безкоштовно приймають онкохворих дітей, забезпечують їм лікування, але, наприклад, діти все ж таки потребують якихось підтримуючих препаратів, які не покриває медична гарантія закордонної країни, тобто не основний протокол лікування, а якісь підтримуючі, супроводжуючі. І ось ми передаємо, надсилаємо такі препарати, і, в принципі, ми бачимо, що для цих людей, для цих родин важливо, що їх не залишають, навіть не дивлячись на те, що вони зараз у іншій країні, вони відчувають підтримку, і це наша принципова все ж таки позиція, що ми несемо за них відповідальність. Так, ну якою ще є ваша позиція? Я знаю, що коли ви створювали цю організацію, то були принципові такі позиції, так, про які ви говорили з самого початку і зараз продовжуєте також слідувати. Наша принципова позиція – це повна прозорість. Якщо ви заходите на наш сайт 248.dp.ua, ви можете зробити онлайн-донацію, і одразу ваш благодійний внесок відображається на сайті. Тобто ви можете прослідкувати, що моментально гроші відобразилися на сайті. Крім того, принциповою позицією є те, що ми не беремо жодних процентів, відсотків на адміністративну діяльність фонду. Адміністративна діяльність забезпечується нашими партнерами Concord FinTech Solution. Вони покривають усі витрати від оренди офісу до оплати заробітної плати працівників фонду. І це все ж таки та річ, якою ми пишаємося. І, на жаль, не всі організації можуть собі це дозволити і в повній мірі направляти отримані кошти саме на реалізацію проєктів. І, мабуть, завдяки цьому ми і змогли в минулому році у конкурсі «Благодійна Україна» зайняти третє місце серед усіх українських фондів у номінації «Платформа добра», тому що, в принципі, сайт біржі благодійності «Добродій», він зрозумілий, він повністю прозорий. Тому як можна отримувати допомогу? Угу. І що потрібно для того, аби справді ви знали, що довіряєте цій людині, що це справді така важлива буде, ну, важлива місія ваша? Будь-яка заявка на отримання допомоги, вона проходить ретельну модерацію, тому що, на жаль, є шахраї як серед отримувачів допомоги, так і серед недобросовісних благодійних організацій. Тому кожна заявка ретельно перевіряється. Перевіряються документи, які підтверджують необхідність надання допомоги, підтверджує там діагнози або нагальність потреби. Перевіряється інформація, ми зв'язуємося з медичними закладами, лікарями. Або якщо зараз іде мова, почастішали випадки звернень військових за допомогою, то, звичайно, ці заявки також ретельно перевіряються з точки зору доцільності надання допомоги. Оскільки ми повністю прозора організація, усі витрати проводяться у безготівковому розрахунку з постачальниками, які надають усі документи, тому що перевіряються і постачальники послуг або товарів, у яких ми потім отримуємо допомогу. Так, звичайно, що зараз багато потреб. І якщо раніше можна було якось їх розмежувати, то зараз, мабуть, величезний йде потік, і вам потрібно мати більшу команду. І чи долучаються люди, чи хочуть приєднуватись нові, чи, може, вже з'явились ті люди, яким ви довіряєте, тому що це теж дуже важливо – мати в команді тих, хто відповідально може ставитись до своєї роботи. Оскільки сайт «Біржі благодійності Добродії», загалом ми розвивалися як більше цифрова платформа, то на початку у нас було усього дві особи – я і координаторка адресних зборів коштів, і ми працювали вдвох. Звичайно, коли склалися усі події, починаючи з лютого, зважаючи на великий обсяг роботи, який збільшився, ми почали залучати волонтерів. І насправді ми дуже вдячні тій всій кількості людей, які відгукнулися, тому що дуже багато якихось кейсів, коли просто необхідно терміново приїхати, допомогти розгрузити гуманітарну допомогу, або ще перевести, або ще якось підтримати. І у нас навіть були випадки, коли люди хочуть допомагати, а ми не знаємо, чим їх зайняти. Просто у людей є таке бажання стати волонтером, а ти не знаєш, що б йому запропонувати, тому що
А так чи інакше, дуже багато бюрократичних аспектів, які ти при усьому бажанні не можеш перекласти на волонтерів або навіть на деяких працівників. Ну, треба перевіряти інформацію вже тим людям, які з самого початку знають, як це робити. Так, звісно, що тут ви вдвох, мабуть, як почали, так і вже далі продовжуєте це робити. Ну, можливо, хтось буде вчитися, але це все одно час. Так? А зараз треба наразі швидко працювати, розгрузити, наприклад, щось. Величезні ну, фури. Ось так, це у нас регулярно приходить, причому... На жаль, якось планувати доставку гуманітарної допомоги складно. Це завжди несподівано. Ти на неї чекаєш, але не знаєш, коли вона саме приїде, і тут тобі телефонують, треба терміново, ось у вас тут короб картоплі, 600 кілограм, треба розгрузити. І тут ти згадуєш про своїх добрих друзів, про своїх волонтерів, які вже стали волонтерами, до цього були просто друзями, які підтримували інформаційно або на якихось заходах. І вони стають в нагоді. Наскільки швидко вдається зібрати друзів? В принципі, вони дуже активні, тому приєднуються. Ну і крім того, тут запал серед молоді дуже великий. У багатьох людей зараз звільнився час, і вони просто навіть не знають, чим себе зайняти, а це... Щось на кшталт навіть психотерапії для самого себе, коли ти чимось зайнятий, коли ти щось робиш і щось робиш корисне для інших, це тобі так трохи допомагає заспокоїтись, поглянути на усю ситуацію з іншого боку. Тому... Так, Лоліта, ось справді хворі діти, ті, які і раніше хворіли, і зараз дуже багато випадків, тим більше, що війна, і ще складніше стало отримувати допомогу, ще складніше стало лікувати дітей. Цей напрямок, от він постійно з вами, і ви продовжуєте цим займатися. Чи почастішали випадки звернень батьків, і як саме ви можете координувати? Між чим вибираєте? Чи тут віддати зараз ЗСУ, тому що це теж така гостра необхідність, чи отримати ось тут важливу? Що саме? Як? Оскільки фундаментальним проєктом біржі благодійності добродій була все ж таки підтримка важкохворих дітей, то це те питання, яке ми не можемо відкладати, і це першочергове наше завдання. Але, наприклад, коли у нас є якісь звернення на потреби ЗСУ, ми їх також беремо в роботу. Але тут важливо зазначити, що на нашому сайті або просто при благодійному внеску благодійники зазначають, який саме проєкт вони хочуть підтримати. І усі збори цільові. Тому ми не обираємо, кому саме допомогти, ми допомагаємо усім, просто знаходимо тих партнерів, благодійників, небайдужих людей, які готові підтримати той чи інший проєкт, і вони самі обирають для себе. А як зараз люди? Чи частіше стали звертатися з охочим бажанням підтримати? Я хочу сказати, що так, дійсно, зараз більше людей активізувалися, почали підтримувати ті чи інші якісь благодійні збори коштів, але, на жаль, якщо ми кажемо про збори на важкохворих дітей, вони дійсно просіли. Через те, що усім більш зрозуміло, що треба зараз допомагати армії, бо це наша безпека і так далі. А те, що діти продовжують свою війну, яку вони вже ведуть не перший рік, деякі не один рік, так? Їм складно це зрозуміти. Крім того, зараз дуже багато волонтерів, низький уклін усім, хто щось робить, але все ж таки це трохи замилює око людей, які могли б робити внески на саме благодійні організації. Тому що волонтери можуть собі дозволити без офіційних запитів надати допомогу, десь щось зібрати, якось оплатити, незрозуміло як, але люди на це ведуться, бо вони бачать офіційні, нібито офіційні фото, так, передано допомогу. При цьому на благодійних офіційних організаціях більше відповідальності все ж таки за бюрократичні аспекти, за те, щоб це все було офіційно. І простим людям, які хочуть, мають якусь фінансову можливість допомогти, їм не важливо, які є проблеми і питання у фондів для того, щоб надати допомогу. Вони бачать волонтера, який виставляє отак от усі фото наружу там. І вони відгукуються більше хоче саме на такі збори. Тому, в принципі, ця тенденція характерна для усіх благодійних організацій.
При цьому, наприклад, бізнес український, він все ж таки більш активізувався, і йому потрібні офіційні організації для передачі благодійної допомоги, тому тут з точки зору юридичних осіб фонди зараз отримують більше коштів, але з точки зору фізичних осіб трохи просідають. Так, ну, я думаю, що все одно будь-яка справа, яка робиться зараз, вона теж виправдано робиться. І це добре, що люди мають можливість і віддавати кошти свої як волонтерам, так і благодійним фондам, благодійним організаціям. І ми розуміємо, що українці згуртувалися для того, щоб йти вперед до перемоги. Так чи інакше, ми усі робимо одну справу. Усі разом робимо одну справу. Лоліто, наостанок хочеться почути таке ваше останнє слово. От як би вам хотілося, щоб передавалися ті кошти, щоб, можливо, люди долучалися? Будь ласка. Я б хотіла зазначити, що благодійність – це норма життя. Неважливо, яким саме чином ви робите добрі справи, але, наприклад, добродіяти з біржею благодійності добродії легко, прозоро, з повною звітністю, ви можете бути впевнені, що ваші кошти дійдуть до тих, хто саме потребує допомоги. 248.db.ua. Ну що ж, Лоліто, я сподіваюся, що люди і вже вас знають давно, вони вже довіряють, розуміють, і не дарма в Україні ваш фонд обирають, і він один з кращих, і я так сподіваюся, що люди будуть і далі продовжувати це робити, вносити свої внески посильні, які справді допоможуть багатьом зараз, і онкохворим дітям, і взагалі дітям, які тяжко хворіють, ну і, звісно ж, захисникам України. Отож, дуже дякуємо вам, зустрінемося за декілька хвилин. Все, добре.